М'ясо, кістки та ріки крові у селі Буянець на Гарячому спіймали двох хлопців, які скидали у полі рештки тварин. Привезли їх туди в причепі мікроавтобуса на польській реєстрації. В урочищі Станіслівка неподалік села поручники заздалегідь викопали котловани для захоронення тельбухів. Коли на місце приїхали активісти, поліція і екоінспекція, то побачили, що рів довжиною близько 100 метрів і глибиною в 2 метри був наполовину заповнений тваринними кістками і нутрощами. Частину решт із причепа поручники вже встигли скинути в ями, і все це за 50 метрів від річки з красномовною назвою «Свиня». Інспектори відібрали проби ґрунту для лабораторних досліджень, а правоохоронці проводять слідчі дії.